Ось в такому вигляді ми маємо ударне ППЛА Шуліка МК-6, версія з тепловізійною камерою та захистом GPS. Види тепловізійних камер у нас бувають кількох типів. На зараз це топотековська камера або ViewPro Z10. Вона трошки ліпша, ніж топотек, але в принципі іноді економіка важливіша за точну картинку. Захист GPS – це від компанії Septentrino, Mosaic Go або чіп Mosaic H його ще називають, та дві талісман-антени. Приймач ми використовуємо для двох роз'ємів, для двох антен. Він нам здався трошки кращим і бореться з перешкодами ліпше, ніж для однієї антени. Це талісман антени з індексом AJ, анти-джемінг. В принципі, для окопних гвинтівок, для якихось окопних глушилок GPS дуже добре себе зарекомендував, справляється, в принципі, непогано. В такому вигляді промені всі знаходяться на дроні, є затискачі. Перероблювали роз'єми, щоб не було люфтів. І перероблювали деякі речі, пов'язані з різьбою, роз'ємом внутрішнім для живлення. Те, що відноситься до зв'язку. Цей дрон і всі дрони з тепловізійними камерами у нас на 902-928 перша версія. І на двох модемах це бувають 868-900 і 902-928. Для керування і телеметрії. Для відео на всіх дронах ми використовуємо цифру, це 5180, 5260. Ось такі ось частотні діапазони, в яких працюємо. Використовуємо ще два зовнішні компаси RM3100. Вони краще тримають навігацію і справляються з перешкодами від двигунів або від силового вашого дрона. Живлення 12S, це 2,6S батарейки Tatu 22000. Ми беремо від виробника без усіляких лейблів і доповнюємо їх таким ось кейсом. У нас є, скажімо так, виробник, який ріже нам металеві конструкції. В принципі, ми ось такий ось чемоданчик зробили. Термобар'єр робимо для батарей, щоб вони більш стійкими були до перепадів температури. І ось такі ось затискачі максимально швидкого будування, щоб не було наліпок різних там скотчів і так далі. Засунули, натиснули. І, в принципі, акумулятор вже готовий до під'єднання. В цілому, весь дрон Шуліка МК-6 збирається за 5-7 хвилин. Тобто, ви, в принципі, можете до 10 хвилин зібрати повністю ваш ППЛА і вийти на місію. Звичайно, з корисним навантаженням. Корисне навантаження бувають двох типів. Це під 82-му. Мінку, так, швидко це все збирається, під'єднується роз'єм, в принципі, готово. Те ж саме стосується і РКГ. Під'єднали, закрутили натискачі і готово. Все відбувається керування через смарт-контролер, який ми гравіруємо, який ми прошиваємо і тестуємо. Ми, в принципі, зупинились на компанії SAI, але у нас є модифікація під ці смарт-контролери. Це наш власний блок, який ми обов'язково синхронізуємо з зовнішніми модемами RFD. І прошивка під внутрішній модем для відеострімінгу. Тому що нам не подобалось, як там RTS-потік іде і частота, на якій йде стрім по радіоканалу. Комплектація йде з двома батарейними
блоками такого типу з двома системами скиду корисного навантаження, пультом, смарт-контролером керування, транспортировочний кейс, дроти для діагностики, для підзарядки смарт-контролера і зарядна станція для акумуляторів.